ця актуальна героїчна перекличка на наших концертах звучить не тільки в Україні. Вона звучала в Білорусі, вона звучала в Москві, ця перекличка. Я вам скажу таку річ. Недавно ми виступали в Парижі, буквально пару днів тому. Французи знають. Слава Україні! Героям слава! Ну так сталося, що спустився я до зали прекрасної цієї.